пропоную розпочати із падіння літака Іл-76. В українській розвідці вже з'ясували, що на борту літака, який напередодні впав у Білгородській області Російської Федерації, мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент ФСБ заборонила їм сідати на борт цього літака. Також з'ясували, що після інциденту до місцевого моргу діставили лише 5 тіл, хоча насправді Росії ж твердять, що на борту цього літака мало б перебувати саме 65 українських військовослужбовців. Пане Костянтине, на ваш погляд, що відбувається? Ми другу добу розповідаємо про те, що кажуть на москалії. Це саме печальне, да? Так. Тому що ми весь цей все це безглуздя починаємо повторювати, якось його проігрувати, якось його обговорювати, і тим самим робимо рекламу всьому цьому. Ну, цікаво тут що? Це останнє повідомлення про високопоставлених діячів російських там, воно вимагає трохи іншого погляду на всі ці події, тому що мені було зрозуміло, що з військовополоненими я там з перших там десь в 11-17 це сталося, десь в 11:30 вже почалися повідомлення про це. Уже Картополов там виступав, уже Сіменян там із за пазухи дістала перелік там військовополонених. Тобто вони якось були готові. Але мені все одно було зрозуміло, що там не буде там військовополонених, тим більше там 65 чоловік і 3 людини з охорони, це якась така несенітниця. Так от, коли потім почалися розглядати, там збили наші Петріо, там, що там були С-300, я все ніяк не міг зрозуміти сенс цього дійства. Тому що цих літаків там в Росії, Іл-76, там десь 100 машин літає, це основний військово-транспортний літак, на якому перевозяться там 90%, якщо не більше, там, 90, може, я загнув, 85% всіх військових вантажів в Росії. Він основний, так? Да? Там є ще Руслани, які займаються також перевезенням, вони там зараз не стільки літають, скільки стоять, тому що там закінчився ресурс двигунів наших Д-18, мотор Січ виробництва. І я не мог зрозуміти, знаєте, такий сенс, а навіщо це все було? Да? Тому що збити літак з 4 там, чи 5 ракетами С-300, цих С-300 там 1,5-2 тисячі штук залишилося ще. Да? От що тобі дає, що ти збиваєш там 4, проводиш якусь операцію спеціальну, яка вимагає значних ресурсів. Я маю увазі не стільки грошей, скільки організацію цього. Це ж територія ворога. І тобі треба там розуміти, що він везе, як він везе, де він буде літіти, як включитися, щоб не засвітити свою РЛС постійно, щоб вімкнутися в той момент, коли треба збити. Ну, як це було з А-50 і Іл-22. Да? До речі, А-50 – це Іл-76 тільки з грибочком пляжним цим. Більше нічого. Да? Це одне і ті ж самі машини. От я не можу зрозуміти. А от коли з'явилось повідомлення про високопосадовців, і що ФСБ стала там грудьми, не пустили їх в літак, отут у мене, оце може бути. Ось в цьому є сенс. Друга така, я б сказав так, робоча гіпотеза, це все ж таке, що росіяни збили в такому ажіотажі, збили дружнім огнем свій літак. Може таке бути. Він вилетів, він летів там на північ, північний схід чи східно-північ, там як угодно там можна казати. Він летів в тому напрямку від Білгорода, і звісно, що там ніяких військовополонених не було. Може, він був і не дуже там завантажений, але щось він там тащив на собі, тому що схоже на те, що була все ж таки детонація. Якісь там боєприпаси були, тому що дуже сильно розкидало. Взагалі,
такі катастрофи, коли падають не з дуже великої висоти. Там не було плаского штопору, там було просто падіння. І там було не піке. Тобто, чотири двигуна повинні були там на 18-30 метрів зайти в ґрунт, просто закопатися там на 5-7-8 метрів, ну, в залежності від ґрунту. Так завжди буває, коли такі літаки падають. Фюзеляж повинен був там якимось там великими шматками там валятися. Да? Ну, но, так як він був розсіяний на майже 1.5 кілометра ділянка, ну так як кажуть росіяни, то це забагато для просто падіння. Ну, падіння, ну, от, якщо пам'ятаєте, коли польських там президентів і весь генштаб там під Смоленськом там положили, то там вся зона була десь 300 метрів. Це все. А 1.5 чи 2 кілометри це, ну, забагато для цього. Тим більше в нього не була там ще набрана крейсерська чи максимальна швидкість. Ну, тому треба тут трохи, знаєте, така, пригасити вогник, так трохи спокійніше все це сприймати і розуміти, що ми не на те ми витрачаємо час. От моя думка така. Так, але дійсно росіяни дуже сильно, потужно почали інформаційно атакувати Україну після того, як трапився цей інцидент. Ви, пане Костянтине, теж на це зважили, тому мусимо теж аналізувати інформацію, щоб не втрапляти в їхні пастки пропаганди. Тут є що ще цікаве, є от, однозначно цікаво, що оці всі події, ринок Донецьку, ця катастрофа Іл-76-го, і візит Лаврова в Нью-Йорк, вони всі співпадають по часу. І те, що після катастрофи, після падіння десь 11.15, 11.17, сходу 15 хвилин вже повідомлення Картополова, вже Сімоньян. А ви пам'ятаєте, вони ж про А-50, вони ж таки нічого не казали. Про три Су-34 вони ж так нічого і не сказали. Да? А тут одразу, це каже про те, що це була якась, скоріш за все, російська спецоперація. І не забувайте про те, що вони вкинули інформацію, і потім безліч телеграм-каналів, новинних пабліків почали видаляти інформацію про те, що на борту були начебто військовополонені з української сторони. Тут теж треба розуміти, навіщо це робиться, і, власне, звідки ноги ростуть. От росіяни знову ж таки пишуть про те, що бортові самописці Іл-76, який... значить, впав в Білгороді, доставили до Москви для розшифровки. Якщо будуть оприлюднені якісь записи, як нам до цього ставитися? Як ми можемо, чи можемо взагалі їх верифікувати? Ну, от моє відношення таке. Я можу чути весь цей інформаційний шум, але мої локатори будуть вихватувати з цього простору тільки досить конкретні факти, які будуть укладатися в моє розуміння світу. Та? От якщо в картинку цю вони вкладаються, я буду там до них якось відноситись. 95% того, що, ну, за законами пропагандистського жанру, 95% там буде все одно щось не так, як воно було. З іншої позиції, з іншого ракурсу буде погляд, який буде висвітлювати один і той же там просто кубик, да? Але цей кубик буде так поданий, що це він, що він стане шариком, розумієте? От, як кулькою такою. От вони це дуже добре вміють робити. Отак от перекручувати дійсність. Це велике мистецтво. Я вважаю їх там номером один пропагандистському рейтингу в світі. Але все ж таки, якщо говорити про військовий літак, ви вже про це частково сказали, Іл-76, іміджево, наскільки це може бити по Російській Федерації? Тому що так чи інакше вже стало системою, що Російська Федерація дуже часто втрачає військові літаки стратегічного призначення. Знаєте, от на рівні втрати А-50-го і Іл-22-го, коли там була еліта всіх цих фахівців по радіолокаційній розвідці, виявленню цілей, там, підготовки інформації, тому що
на основі тієї інформації, яку вони збирають, переробляють і підготавлюють, вони потім на суходолі виконують конкретні дії, не тільки в повітрі, там все на цьому засновано. І от там, коли ті збили, оце було по мордасам так дуже сильно. А це вже така, знаєте, там свадьба день второй. Зрозуміло. Але тим не менше, ми розуміємо, що кожна ціль є важливою. Оскільки так чи інакше це все бере участь у агресивній війні проти України. Хотілося б ще зачепити один момент, це політичний аспект. Тут, звичайно, коротко, тому що, як вже підтвердила українська розвідка, дійсно на 24 січня планувався обмін військовополоненими з обох боків, з української сторони, з російської сторони. Як ви гадаєте, можливо, це так само, ця вся історія, це спроба все ж таки зірвати, успішна спроба зірвати цей обмін? І чому, як ви думаєте, Російській Федерації невигідно обмінювати людей, судячи з усього? Розумієте, тут от що вони вміють робити, вони оця вічна погоня за двома-трьома зайцями, вони це вміють робити. Бо вашого жодного не піймають, але бігають за всіма. І оця сукупність, якісь були високопоставлені особи, які повинні бути летіти. Потім спочатку це були військовополонені, потім там ще що було два літака, потім що повинен бути був обмін, але він не стався. Ну, оця сукупність, от я от зараз не хочу підіймати там якісь волни, там щось переігрувати, тому що це дуже тонкі питання, які стосуються військовополонених. От не хочеться туди залазити, хай ті люди, які цим займаються, нехай вони свою справу роблять, вони вміють і розуміють, що. А тут догадуватись, щось таке казати, щось вкидувати в простір, ну не хочеться, чесно.